Мукачівська центральна районна лікарня отримала статус комунального некомерційного підприємства. Також депутати вирішили змінити статус філії Мукачівської ЦРЛ на структурні підрозділи згідно діючого статуту лікарні. Це питання не викликало жодних обговорень у залі. Так само підтримали міські обранці об'єднання двох комунальних підприємств – ММКП «Парк» та ММКП «Ремонтно-будівельне управління». Я подав пропозицію, що дійсно потрібно, коли ми відомо якісь підприємства, щоб їхні керівники прийшли на сесію міської ради, з підготовленим звітом прозвітували, відповіли на запитання депутатів, тому що дійсно виходить, підприємство ліквідовується, діяльність завершає. Ну якби логічно би було все-таки дізнатись громаді і депутатам стосовно результатів їхньої роботи і чого їм вдалося досягти. Доцільність таких багато таких комунальних підприємств, напевно, є в якихось, можливо, фінансових якихось зацікавленостях. Тобто десь можна з одної фірми на іншу перекинути якісь кошти, якісь підряди, якісь замовлення. Видно, як кажуть, що діюча влада має у цьому якийсь зиск. Несли депутати й певні зміни до міського бюджету. Спрямувати залишок коштів, що склався станом на 1.1.2018 року, по загальному фонду бюджету 33 тисячі гривень до реалізації програм надання правової безоплатної допомоги. По спеціальному фонду бюджету 82,7 тисяч гривень для реалізації програми покращення екологічного стану міста Мукачева. 337 тисяч гривень для придбання встановлення ліцензованого програмного продукту. Залишок власних коштів розподілили, от субвенцію, яку запропонувала місту область на реконструкцію Мукачівської ДЮСШ, чомусь не прийняли. А мова йде про понад 400 тисяч гривень. Депутат обласної ради Інгрід Туріс звернулася з проханням, з депутатським запитом про виділення коштів на реконструкцію ДЮСШ. Тоді воно було підтримано, бюджетна комісія обласної ради підтримала, і на сьогодні, бо сьогодні також у обласній раді сесія, мало бути це питання винесено. Я не знаю, які власне причини, бо не можу зрозуміти причини, коли влада відмовляється від грошей, які приходять від субвенцій, які приходять з інших бюджетів. Це просто дивно. Намір у них був відмовитися від цих коштів, нібито що ми не встигаємо. Ну я не вірю, що наші настільки вже досвідчені, скажімо так, влада не може використати 400 тисяч гривень за місяць часу. Ну це смішно просто. Тут уже питання принципу. Позиція міської влади була така, що відмовитися від цих коштів, так як ремонт даного об'єкту буде проводитись за кошти міського бюджету, коштів достатньо, кошти передбачені. Проект ще не готовий. На комісії дане рішення не було підтримано, тому що деякі депутати, серед яких я, вважали, що ну від коштів від ніяких відмовлятись не потрібно, тому що додаткові кошти в міський бюджет – це кошти для громадян нашого розвитку. І ну просто нерозумно відмовлятися з цих коштів. Якщо проект не готовий стосовно реконструкції ДЮСШ, то ці кошти можна було прийняти і силами там управління міського господарства чи ВКБ здійснити якийсь поточний ремонт цих будівель. Тобто кошти можна було використати. Міському голові запропонували вирішити конфлікт із громадою села Ключерки. Нагадаємо, фірма АВА, що займається вивозом та утилізацією твердих побутових відходів і яка обслуговує і Ключерки, вже 2 місяці звідти відходи не вивозить. На думку окремих депутатів, це тиск на громаду через небажання приєднуватись до Мукачева. Це так офіційно в конфлікті з АВА. Насправді це конфлікт із міською владою, із містом. Все так місто вирішило надавити такими брудними методами на громадян, на жителів села, що з тим, щоб вони переосмислили своє рішення, тому що перше рішення їх було, вони не захотіли об'єднатися із містом. Я вважаю, що це, ну, це взагалі в наші часи в європейському місті такі методи впливу і аргументації своєї позиції є просто неумісними. Це є саме тиск на громаду, тобто не вивезення мусору, тому що рішення однозначно залежить від міського голови і його команди вивозити, наприклад, сміття з Ключерок чи ні. Це спроба тиску, і він тепер чекає, щоб вони прийшли до нього. Тут уже позиція принципова – покласти на коліна владу Ключерок, щоб вона сама приповзла до міського голови і просилася: візьміть нас, будь ласочка. А от децентралізаційні питання депутати залишили на наступний тиждень. На позачерговій сесії обранці планують оформити спільність з громадами, які виявили бажання приєднатись до міста, документ, як того вимагає законодавство, щоб його подати на розгляд до області.